Отримати гроші на розвиток бізнесу. Найближчим часом Український ветеранський фонд має намір оголосити про старт грантових конкурсів для ветеранів російсько-української війни. За 2 роки діяльності фонд підтримав понад 450 бізнес-проєктів колишніх військовослужбовців. Нині має бюджет у 200 мільйонів гривень. Це гроші, які можуть отримати вчорашні бійці на розвиток власної справи. Як одержати державний грант і що кажуть ті, хто вже скористався такою можливістю? Сюжет Романа Барашева далі. Мені подобається робота на верстатах, на станках. От, мені подобається обробляти метал. Повертаючись зі служби додому на відпочинок, військовослужбовець Дмитро приходить до майстерні в його рідному Ірпені. Тут певна така медитація, ти настроївся на роботу, і ще якщо надів наушники, теж включив якусь музику, собі відволікся і десь в іншому світі знаходишся. Ну. Дмитро виготовляє ножі, продає переважно через соцмережі. Ось такий кухонний сербський ніж. Ним зручно, він тяжкий. Його просто піднімаєш, спускаєш, і він сам перерубує, ну, скажімо так, м'ясо різати, там, овочі. Також у цій майстерні працюють із деревом та склом, виробляють сувеніри у стилі мілітарі. Їм перегукується там з війною і з боротьбою нашої держави. Ось. І якщо там, допустимо, ті ж самі браслети, от бачите, сюди вплетені гільзи 308-го калібру, це від набоїв, набої від снайперської гвинтівки. Вони вплітаються в мікрокорд, це теж такий, в принципі, шнурок військового призначення. І от воно має досить такий мілітарний вигляд. Але, незважаючи на це, користуються дуже великим попитом у дівчат. Свою майстерню ветерани розташували у будівлі меблевої фабрики, що була понівечена у перші тижні повномасштабного вторгнення Росії. Дах був подирявлений прильотами. От. Ми зараз його перекрили плівкою, тому що тут достатньо висока стеля, і це зайвий об'єм повітря, який теж треба було нагрівати. Я ніколи не був ні з чим таким зв'язаним. Більше того, в мене там все життя руки абсолютно не з того місця росли. Абсолютно. Після того, як звільнився після АТО, то щось воно мене пробило. Не знаю, може це контузії так дали, чи що. Ну, тобто, щось. І все воно почало получатись. Дуже допоміг Український ветеранський фонд. Ми виграли грант на обладнання. На обладнання, там, на матеріали, що нам дозволило просто колосально там розширити і асортимент, і виробничу потужність. Вся процедура від оформлення заявки до отримання грошей зайняла близько 3 місяців, розповідає Андрій. Врешті на розвиток власної справи ветеран отримав близько 3 мільйонів гривень від державного фонду. А ось власне обладнання, на яке левова частка коштів була витрачена. Це станки ЧПУ лазерні, от, які дозволяють автоматизувати процеси. Це виробництво дерев'яної тари і гравіювання. Цей станок, він, власне, розкроює фанеру. Ось тут ви бачите, це коробка для спецій. І ми ударними темпами пробиваємо собі дорогу на захід, ну, в плані ринку. Тому що Україна – це класно, це дуже добре, ми любимо свою державу, але заводити кошти з кордону в Україну – це круто. Це круто, коли ми будемо мати можливість за рахунок іноземних покупців донатити на армію. Відкриття майстерень і кав'ярень, приготування їжі для школярів і вирощування равликів. Гранти від Українського ветеранського фонду отримали вже близько 600 компаній. У 2022 році було більшість кав'ярень, різні піцерії і тому подібне, а в минулому році це вже було АПК і сільське господарство. Аби отримати кошти від державного фонду, претендент має надати чіткий бізнес-план. Експерти фонду мають оцінити його та визначити, чи готовий він для реалізації. Цьогоріч програма стартує вже у середині лютого. Ветеран може отримати від 500 тисяч до 1 мільйона гривень на один бізнес-проект. Оформити заявку можна, не виходячи з дому. Ви заходите до нас на веб-сайт і, по суті, там же ж заповнюєте. Вашу електронну скриньку приходить, що ви там зареєстровані під таким-то номером, до вас передзвонює наш менеджер. Підіймачі всі, розвал сходження, вон там, системи витяжки газів, там шиномонтаж. Цю станцію автосервісу в Гостомелі Анатолій відкрив торік, після демобілізації. Я займався бізнесом, автобізнесом, я в цій сфері
З 99-го року відкриття СТО у нас було в планах до війни. Там, в лютому я пішов служити, і от воно відклалось. Та, завдяки допомоги держави вдалося реалізувати цей план. 60-70% це куплено за гроші ветеранського фонду. До роботи на СТО Анатолій також залучив ветеранів. 15 людей зараз працює, із них 3 ветерана. Після штурму Херсона в мене була дуже сильна контузія, після чого був демобілізований. 6-й місяць працюю тут. Умови прекрасні, для мене є все необхідне. Саме, по-перше, для мене є можливість навчатися і рости професіонально. Посадовці запрошують ветеранів користуватися всіма можливостями, що надає держава. Наголошують, це і непоганий стартовий капітал для заснування бізнесу, і можливість для колишніх військовослужбовців реалізувати себе у новій справі. Роман Барашев, Василь Дендін, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».